Більше про все поговоримо з нашим гостем. Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти, сьогодні завітав до нас у студію. Я вас вітаю. Вітаю, радий. Отже, Тайіп Ердоган знову президент. І як ви вважаєте, як це взагалі вплине на подальший розвиток і Туреччини, і відносин з Україною? Ну, ви знаєте, якби прийшла нова людина, то ми би питання, як буде тепер, би так загострено би відчували, нове, невідоме. Ми ж це знаємо, ми ж бачили цю людину, ми ж розуміємо її логіку, розуміємо, але все одно будуть зміни. Ну, тобто все одно, попри те, що з одного боку, наче як все прогнозовано, ну, продовжиться та сама лінія, яка була, але все ж таки, ну, він ж зараз так зі скрипом перемагав, так? От, зайшов зараз на 5 років, я думаю, що може замислюватись про те, що це остання каденція. Ну, що це 25 років, все чверть століття він прокерує і так далі. В кінці можна від нього якихось великих речей чекати? Я думаю, що можна очікувати. Тобто він, думаю, буде хотіти знову спробувати себе посередником між Україною і Путіним про те, що давайте, от може якось все-таки я от вас посаджу за стіл перемовин і так далі. А як довго, ну, як ви вважаєте, як довго йому вдасться утримувати оцю миротворчу місію? Та я думаю, одна спроба і знову відійде в сторону. Ну, якби, у нього ж була спроба, фактично, по великому рахунку, ну, слабка спроба. Ну, тобто, з точки зору результативності. На той момент нам здавалося про те, що от-от зараз у Туреччині, але я так дивлюсь на це глобально, це така маленька передишка, маленький перепочинок. Я не думаю, що якихось глобальних, серйозних успіхів йому вдасться досягнути. Я думаю, один раз він, ну, вистрелить з цією спробою, і потім все вже буде. Хіба дуже серйозно якось буде мінятися ситуація на полі бою, і тут, звичайно, наші славні збройні сили і нашим воїнам, яким слава, ну, безмежна повага, тому що вони дійсно можуть зробити так, що просто Путін буде починати використовувати Ердогана, що типу, якби йому досягається успіху, але щоб той, власне, досягнув якихось, ну, більш-менш таких сприятливих для відійти Путіну зі сторони. Але це лише наші військові можуть досягнути. Тут, відповідно, суб'єкт ми будемо, а не Ердоган. Ердоган просто може бути як площадка. А от так, щоб Ердоган свої якісь зусилля досягнув і він надавив, він же ж, йому для цього потрібно якось обмежувати російську торгівлю. А він на цьому заробляє, формує на цьому економіку російську. Він не доєднався до тих санкційних економічних режимів тиску на Росію, яку я навпаки намагається стати хабом для. Тому він не буде дуже сильно тиснути на Путіна. І це про те, чому він, власне, нам слабкий союзник. З іншого боку, він вважає, Ердоган, що а якби я приєднався, якби я тиснув, я би втратив для економіки Туреччини, але насправді мало чого би досягнув для того, щоб зупинити Путіна. От, знаєте, я трошки іншої думки, бо я завжди кажу так, коли маленька Естонія, або коли якась маленька Данія, чи якась інша країна, Бельгія, докладають свої зусилля для того, щоб викинути російські товари, російську економіку, от, від них і так далі. Що це там прямо там втрата китайського ринка по розміру? Ну ні, це невеличка країна, але вони показують в першу чергу свою позицію. Тобто тут важливіше своя, ну, показати взагалі свою незгоду з подібними взагалі кроками. А Туреччина – це величезний ринок. Це ну, величезна країна, це величезні можливості економічного тиску. І Ердоган виходить, що він розміняв. Він розміняв цінності людські, получається, за ну, економічні вигоди для Туреччини. От, стверджуючи про те, що ми тут як східний базар. Ну, тобто, ми і з тими, ми і так, і сяк, ми засуджуємо війну, но торгуємо, от, і так далі. Це, звичайно, такий слизький момент, от, і треба пам'ятати про це, що, ну, завдяки тому, що він от економічно пов'язаний, він ніколи не зможе займати якоїсь такої дуже сильної переговорної позиції. Хоча буде намагатися, звичайно, себе демонструвати і показувати миротворцем. Ну, до речі, Путін збирається після інавгурації Ердогана відвідати Туреччину, зустрітися з Ердоганом. І це, до речі, перший такий міжнародний візит Путіна з початку повномасштабного вторгнення. Ну, якщо не вважати його поїздку в Білорусь. Якщо це буде перший візит, який прийме Ердоган, то це взагалі буде сумно. Сподіваюся, що за цей час Ердоган встигне прийняти ще когось до поїздки Путіна. От було би, бо це було взагалі було би сумно, що перший, хто приїжджає до Ердогана після ну, перемоги на виборах, це Путін. Це що тоді Ердоган рухається в клуб авторитарних лідерів? Ну, це теж так. Ну, бо по кількості тривалості часу, який він перебуває на посаді, і кількості консолідації влади, які Ердоган навколо себе функціонує, то взагалі було дуже дивно спостерігати, які високі результати, власне, здобув опонент. Ну, по великому рахунку, можна було би сказати так, що Ердоган за цей час дуже сильно зміцнів з точки зору проникнення влади, своїх структур, які є у владі, і величезно застосував адміністративний ресурс.
величезну силу. А якби в Ердогана був відсутній цей адміністративний ресурс, то виходить, по цих показниках електоральних суспільство досить чітко сказало, що воно втомилося від Ердогана. І тому, якщо Ердоган буде спілкуватися з авторитарними лідерами для того, щоб думати ще колись про якусь каденцію, то це сумно виглядає. Він фактично тоді вибудовує авторитарний режим, то в тоталітарну сторону рухається. Хотілося б побажати Ердогану, щоб він все-таки сприймав цю каденцію як останню каденцію, як справу, як великого Ататюрка, як для проекту, як час для великих проєктів у фіналі, як час для великих, для у нього є така риса. От, згадайте цей великий аеропорт біля Стамбула. Тобто у нього є така тяга до якихось таких глобальних великих проєктів, енергопроводи, нафтогазові. Тобто у нього є такі моменти зміцнення армії і так далі. Не хотілося б, щоб він рухався в клуб авторитарних лідерів. Хотілося, щоб він рухався в клуб тих, хто хочуть уже уйти з якимось там таким, ну, відбитком, не знаю, на спадщиною якихось великих проєктів. Але загроза є. Ми загрозу цю дуже чітко змалювали. От, коли авторитарні такі лідери, лідери, які хочуть любою ціною залишатися при владі, Лукашенко, вони починають між собою групуватися, спілкуватися, їм починає здаватися про те, що от ми якимось чином близькі, от психологія, мабуть, ще працює, і хворі, мабуть, вони вже починають бути хворі цією владою. От я чому про ці всі речі наголошую і так далі, тому що Туреччина за цей рік багато чого нам показало доброго, але багато чого нам показало злого і показало стратегічно, що наша сила в інших територіях. Наша сила все-таки Євросоюз, наша сила все-таки блок НАТО, наша сила все-таки скандинавські країни, наша сила все-таки ті ж самі скандинавські країни, які гальмував Ердоган по вступу до НАТО. От, вони вступають до НАТО, Фінляндія вступила, а Швеція рухається під впливом подій в Україні. От, і нам допомагають максимально і сильно, і вони показують, що цінності людей набагато важливіші, ніж гешефт грошовий. Тому тут нам треба орієнтуватися все-таки на тих, хто ближче до нас у розумінні бажання українців побудувати демократичну і правову державу. А яка ймовірність, що от Володимир Зеленський поїде до Ердогана? Ні, то йому точно треба, їм точно потрібна зустріч. Їм точно потрібна прямі зустрічі, нам точно потрібен візит Ердогана в Україну, нам точно потрібен візит Зеленського до Ердогана. Незалежно від цього, просто питання правильного контексту і правильного розуміння взагалі позиції. Взагалі, в довоєнні часи, в часи, коли відбулося, маю на увазі, широкомасштабні довоєнні часи, ці широкомасштабного вторгнення, і в ті часи, коли Ердоган, наприклад, допомагав після початку війни там звільняти кримсько-татарських в'язнів, намагався якось показував, що він не визнає цю анексію Крима і так далі. От уже в ті часи ми взагалі ставили на Туреччину як на потенційного дуже високого партнера. Мені здається, перший візит Зеленського, коли він став президентом у 2019 році, він взагалі був у Стамбул, у Константинополь. От одночасно, тому що він приїхав до Ердогана у Стамбул і зустрівся потім у фіналі з патріархом Константинопольської церкви з тих часів. Тому мені здається, що тут взагалі логічні ці стосунки. Просто очікування, щоб з нашого боку були правильні. Але їхати треба, точно спілкуватись, точно потрібно. Туреччина може виступати тільки миротворцем? Чи все-таки можуть нам надати і зброю? Продати. Байрактари вже продають. Щось глобальніше, потужніше? Я думаю, що все за гроші. І все виключно в такому, чисто базарному, не в плані якогось поганого базару, що там є щось, а в плані східного базар. В плані торгівля, інтереси, але не в плані того, що вони допомагають чітко Україні як військовою гуманітарною місією. У них є такі проекти, є такі співпраці, де Туреччина в тому чи іншому вигляді гуманітарна допомога, економічна допомога, дещо по переселенцях є. Багато турків багатьом українцям навіть житло надавали безкоштовно, от на певний час адаптуватися і так далі. Ми багато маємо стосунків, але то так, щоб Туреччина прямо в своєму державному бюджеті, прямо у своїй військовій стратегії, прямо у своїх діях виділила конкретно трек на допомогу Україні, як це зробили Польща, Фінляндія, Естонія, Литва, Чехія, багато країн, всім їм подяка, вони прямо в своїх
політиках держави визначили, що наша задача в найближчий час, поки Україна воює, допомагати стільки, скільки потрібно, і нарощувати наш бюджет, в тому числі військовий, щоб відправляти Україні навіть боєприпас. От, на жаль, від Туреччини годі сподіватися, навіть нам годі мріяти. І от моє застереження було лише про те, що правильно оцінювати кожного нашого союзника, напівсоюзника, недосоюзника. От, Туреччина і Ердоган – це більше, ніж недосоюзник, але менше, ніж надійний союзник. Це такий напівсоюзник. Давайте далі поговоримо про західну підтримку, але спочатку подивимось невеликий сюжет. Генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав країни НАТО пришвидшитись із рішенням щодо нарощення боєприпасів. Про це він сказав в інтерв'ю виданню Bloomberg. Тим часом Європарламент проголосував у четвер постанову, яка має полегшити процеси виділення державних коштів на виробництво боєприпасів для України. Про що мова і які наразі справи з постачанням амуніції, розкаже Олена Абрамович. В Брюсселі плани з нарощення виробництва боєприпасів назвали абревіатурою ASAP. Така ж комбінація літер із англійської мови традиційно розшифровується як «якомога швидше». І хоч представили план ще в березні, тут досі звучать нарікання, що розігнатися із виробництвом країни ще не встигли. Що нам потрібно, то це підписання контрактів, тому що тоді промисловість готова інвестувати і нарощувати виробництво. Наростити виробництво, щоб і свої запаси амуніції поповнити, і Україну у довготривалій перспективі забезпечувати – це частина так званого плану Бореля. Верховний представник ЄС з питань безпеки представив його на початку березня, а минулого тижня відзвітував щодо першого пункту – надання Києву наявних на складах боєприпасів. Протягом року країни-члени Євросоюзу мають доправити до України 1 мільйон снарядів, переважно калібру 155 міліметрів. Останні цифри насправді набагато кращі, ніж ті, які я мав 10 днів тому. Тому що наразі було оголошено, що в рамках цього плану дій країни-члени поставили 220 тисяч артилерійських боєприпасів різного калібру та 1300 ракет. Постачати те, що є, не чекаючи виробництва нових боєприпасів, країни взялися активніше після домовленості, що поповнювати спорожнілі склади будуть завдяки спільним оптовим закупівлям і знижками. І щоб виробники могли виконати великі замовлення, Єврокомісія передбачила 500 мільйонів євро для них на розширення ліній виробництва, підготовку додаткового персоналу тощо. Європарламент у четвер проголосував за спрощену процедуру виділення цих коштів. Щодо пропозиції Єврокомісії встановити акт про підтримку виробництва боєприпасів, поправка 13, усне голосування. Голосування відкрито. Та це не останній бюрократичний крок. Щоб Брюссель нарешті виділив кошти, потрібно пройти ще кілька етапів затвердження в євроінституціях. Триватиме це до середини липня. Саме тому зараз звучать заклики до країн-членів не чекати і вже підписувати контракти з виробниками. За словами дипломатів, частина країн уже це робить, а той факт, що для підтримки оборонної промисловості буде вперше використано бюджет Євросоюзу, є сигналом для Росії не сподіватися виграти війну в довгостроковій перспективі, очікуючи, що підтримка Заходу зникне. З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці для єдиних новин Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ну, от, власне, знову ми бачимо, що нарощування боєприпасів – це здебільшого політична воля. Ну, от ми бачимо справжнього союзника. Оце я батько казав про Туреччину, це такий напівсоюзник. От, а це справжній союзник. Тому що, дивіться, що тут ключове? Росія думала так, а візьмемо їх із мором. Ну, окей, будемо, положимо там 1 мільйон людей у Росії, там багато положимо, але візьмемо їх просто масою, силою задавимо, снарядами закидаємо. От у них просто не буде стільки на складах у Європі ресурсу, у них не буде просто стільки виробництва зброї, вони навіть, ну, вони просто не зможуть стільки людей і так далі, і так далі. А тут спільна відповідь фактично от цивілізованої частини світу про те, що Росія, ви собі дарма собі так думаєте. От ми просто вас будемо далі продовжувати економічно санкціями давити, а в Європі збільшимо і наростимо і виробництво, і склади, і постачання Україні. Давайте, ви це от припиняйте. Ну. А наскільки от західні країни, країни НАТО готові взагалі мобілізуватися?
Ну, дивіться, от економічно мобілізуватися, вони показали. Це називається пакети санкцій. Раз пакет недостатньо, два пакет санкцій, три. Ви нам, ну, репресії енергоносіями хочете влаштувати, вентиль підзакручувати, ціни на енергоринку, і та ми взагалі вас будемо з ринку викидувати. Будемо дорожче платити, будемо вкладати ресурси і гроші. Ми взагалі вас викинемо з енергоринків. Ми на світовому рівні G7 будемо ставити питання про алмази, будемо ставити серйозніше питання. Вам не зрозуміло? Наступний раз будемо ще думати далі і так далі. Економічний трек. Другий трек – це трек, пов'язаний з допомогою Україні. Ви думаєте, що ми Україні там раніше допомагали трохи, щоб Україна не впала, от, робила реформи і так далі, а ви на неї тепер надавите, і ми від неї відмовимося, як нереформованої країни? Та ні, ми будемо Україні тепер просто більше допомагати. І людям, які приїхали туди, і людям, які тут залишилися, будемо по-різному допомагати, і будемо вчити їх і допомагати, їх покращувати ситуацію і так далі. І навіть на полігони будемо забирати військових, і будемо їм допомагати і так далі. Третє питання – зброї. Да, у них нема стільки зброї. Но зараз вони дають чіткий сигнал. Росіяни, зупиняйтеся. Ми почнемо просто виробляти зброю. Ми почнемо допомагати більше. Ми почнемо склади на... Це те, про що я говорив вже на початку. Ми просто почнемо... Це поки що не кінцеві рішення, які вже втілені. Це ж про дальшу перспективу. Але і росіяни не мають зараз стільки всякої техніки і стільки людей, щоб нам послати сюди мільйон. Да, вони там мобілізнули трохи додатково до тих, які є, і так далі. І що? І лінія фронту все одно стоїть. Все ціною наших життів, ціною наших збройних сил, героїчних наших воїнів. Але ми вистояли. І обладнання, яке відповідно заходу поступає і так далі. Тобто вони показують, що ми додамо обладнання, ми його збільшимо, але ви не зможете взяти нас просто воєнізуючи, що, ну, яка ж ідея. А що Росію перевести, Путін думає про це, і Кремль про це думає. А що, якщо перевести їх на воєнну економіку? Ну, пам'ятаєте, як Радянський Союз. Так. От на початку Другої світової війни і в кінці Другої світової війни, коли все працює на війну. Ну, і потім цей період Радянського Союзу, коли у нас там... А чи готові росіяни зараз працювати повністю на війну? Ні, вони не готові, але вони про це думають. Ну, вони про це серйозно задумовуються. Путін же ж може їх почати заставляти? Може. І фактично Євросоюз такими рішеннями показує, якщо ти будеш рухатись на це, ми теж будемо рухатись на це. Ми теж будемо збільшувати всі ці військові виробництва, військові поставки і Україні, і у себе. Тому в тебе не вийде нас взяти, що ти воєнна економіка, а ми тут цивільні, і ти нас положив. Єдине, на що от насправді не готові, це, тобто я показую різні треки. В різних треках вони готові мобілізуватись. Єдине, де ні, забуваємо, на жаль, це щоб тут з'явилися їхні армії. Тобто це от єдине, що, ну, демобілізація відсутня. Тобто і відсутня зараз, і відсутня буде надалі. Вони свої армії посилювати будуть. Вони робити висновки, уроки будуть. Вони нас запрошувати на їхні полігони і самі приїжджати на наші полігони, взаємодіяти, навчатися у нас, бути інструкторами. І бути тими, хто переймає досвід, звичайно, все це будуть. Вони навіть нам допомагати будуть в певних планах. Інформаційне забезпечення, космічні карти, технології, різні речі, реабілітація. Вони, звичайно, в цьому будуть взаємодіяти. Але отак, щоб їхні армії мобілізнулися, згуртувались, розширились, як наша армія, да? І пішли сюди, і разом з нами тут, на нашій території. Хоча, з точки зору там усієї там логіки, да, це наша територія, наша Україна, на нашій, вони визнають наші кордони, вони не визнають, що це тут мають бути росіяни. Ми ж можемо запросити на нашій території війська, так, інших країн разом з нами бити ворога, да? Але, ну, все логічно, нам би цього хотілося від щирого серця. Ми ж воюємо, ми щит щита. Да, ми фактично щит, який стоїть оцей. Саме, пам'ятаєте, як у древніх воїнів у всіх малювали такий серйозний щит, яким тіло прикривається, а там всередині залізна оця от сама гостра частина, яка найважливіше там прикривала речі. Ми ж фактично оцей щит щита, от, який прикриває всю ЄС і всю НАТО. Воюємо за себе і за них разом узятих. Так би хотілося, щоб воювали би разом, да, армії, професійні, досконалі і так далі, і так далі. Але ні. Ні, будемо, оце от останній пункт мобілізації, будемо самі, але саме через це маємо право і моральне, і будь-яке просити всіх інших видів підтримки. А от те, що ми зараз отримуємо, і те, що нам необхідно, да? Ну, наші потреби, вони співпадають чи ні? Ну як, на Заході нам вже деякі навіть експерти почали закидати про те, що, ну, от ви просили там стільки, отримали стільки, зараз просили вже стільки, отримали стільки. Ви отримуєте все, що ви просили, оце про літаки ця дискусія і так далі. Але якщо по-чесному, от якщо по-чесному, що ми так багато просимо? Ми просимо все те, що нам необхідно для того, щоб тут максимально вижила більша кількість людей.
Оцей тиждень нам був трагічний, да? От, ну, важкий тиждень був. От, під час повітряних атак навіть в столиці гинули люди. Коли ми просимо більше ПВО, коли ми просимо більше літаків, просимо, щоб літаки могли в тому числі і різні і операції, і збивати, і так далі. Ми ж просимо про збереження життя людей. Ну, тобто ми просимо зберегти нам життя. Ми просимо дати нам можливість вижити. Тому насправді просимо завжди більше. Ну, тобто, це така річ, що коли от ти просиш, чи дають тобі стільки, скільки ти, ти завжди з запасом просиш. Вони завжди розуміють, що ти з запасом просиш, дають менше. Ми завжди говоримо про те, що ми просили більше. От. Ну, ми дійсно багато чого отримали, чогось такого, про що ми могли би навіть лише мріяти і так далі. Але, по-перше, ми отримали це тільки тому, що ми вижили. Бо ми стали живі, а вони спочатку нас списали. Ну, по великому рахунку, нас трохи списали, нас дивились, як на слабких і так далі. Ми самі, звичайно, в цьому частково винні. Ну, ми дали привід про себе так думати. От, але, ну, тим не менше, ми показали як нація, як народ, скільки наших воїнів полягло. Друге питання, да? От, ну, для того, щоб ми вижили, скільки ми залишилися, скільки покалічено, скільки втратили домівки, скільки втратило, і так далі. Ми маємо моральне право, виживши, просити, будучи щитом щита, будучи тим, маємо право. Чи маємо право ми рахувати? Ми просили стільки, ви дали нам стільки, от ми просимо все-таки дати і решту. Я думаю, якщо стосується питань зброї, повне право. До кінця, всіх видів зброї. Якщо стосується питання технологій, які можна використати в обороні, в прикритті і так далі, я думаю, всі права. Якщо стосується питання реабілітації, медицини, дітей, людей з особливим, і так далі, я думаю, всі права. Питання грошей дискусійне. Як нам не стати іждівенцями, тими от людьми, що живуть на дотації, велике питання. Ми ж не хочемо перетворитися у тих, хто втратили тут повністю свою економіку, не вміють заробляти грошей, не вміють повністю жити. Колись перемагаємо і виявляється, що все, що ми вміємо воювати. А якщо, якщо бути повністю на голці дотації, на голці допомоги і не вміти самим все робити і вміти розвиватися, ми таку Україну хотіли здобути в результаті війни? Та Путін, можливо, скаже так, там, падаючи в той гроб, гинучи, падаючи з тією Росією, скаже, окей, мені не вдалося їх завоювати, я загинув, але я їх і за собою потягнув у могилу. А щодо нашого вступу в НАТО, тому що от Володимир Зеленський вже наголосив, ми розуміємо, що поки триває війна, ми не можемо вступити в НАТО, але оцей от Вільнюський саміт, який скоро відбудеться, не буде мати сенсу, якщо Україні не нададуть певних гарантій і чітких кроків для вступу в НАТО. Я трошки маю тут таку думку, дивіться. Тобто НАТО – це якраз приклад того, про що я говорив. Коли ми говоримо, ми просимо військової речі, військової допомоги, і чи нам до кінця, ви задавали питання, надають до кінця все те, що ми хочемо, ми просимо багато, і чи ми маємо це моральне право це просити більше і так далі. Я ще раз наголошую, що НАТО – це в тому числі технологія просити і вибивати більше зброї. Бо це те, чим нас не зіпсуєш. Оце те, чим нам гірше не зробиш. Тому що, ще раз говорю, коли ми просимо, наприклад, ми хочемо багато грошей, і ми хочемо з цими грошима вирішувати в тому числі економічні, соціальні питання, в тому числі є спокуса вирішувати так, наче нема війни, щоб в тилу зберігати якийсь рівень добробуту і так далі. Ми самі себе демобілізовуємо. Це дуже дискусійне питання. Я вже наголошував на тому, що ми тим самим можемо ще й себе зіпсувати до кінця. А ми і так дуже сильно були. Радянська спадщина, ми сильно патерналістські були. Ми сильно були тими, хто нас так шатало між Москвою і ЄС. Пам'ятаєте причини, чому Янукович казав, що ні, треба до Москви йти, що нас будуть гроші присилати з Москви і так далі. Харківські угоди, дешеві енергоносії і так далі. Тобто це все, оця от радянщина соціалістична, вона ж нам і так сидить у нас там, у нас і так з цим проблеми. А от коли ми говоримо про зброю, я вважаю, тут немає межі, тут нас не зіпсуєш озброєнням. Ми не доозброєні все одно до кінця, так як потрібні бути озброєні. А коли ми кажемо, ми хочемо в НАТО, негайно дайте нам гарантії вступи до НАТО і так далі, то на фоні цих наших вимог, а це означає, що їхні армії воюють на нашій території. А до цього, як ми з вами вже говорили, я висловив позицію, ви промовчали, але я так розумію, що не заперечуєте мені, бо нема ніяких інших позицій, що вони готові за нас воювати. Коли ми просимо вступ до НАТО, прохання про літаки і доозброїти нашу артилерію звучить уже набагато м'якше, ніж коли ми без негайно прийміть нас в НАТО, дайте без цього, просимо, дайте літаки. От я ще раз кажу, ми підвищуємо ставки, щоб отримати більше, ніж нам готові були дати,
Ну, окей, ну вступ до НАТО зараз ні. Воювати на вашій території з вами разом проти росіян, ми до цього, нам до цього дійти, ну, неможливо в наших суспільствах. Але окей, літаків, більше леопардів, більше артилерії, більше ПВО – беріть, окей. Хоча не хотіли перед цим, не хотіли про це говорити. Тому мені здається, з політичної точки зору, позиція наша правильна. А з точки зору результата, от добре, що нам відверто дають в ефірі можливість сказати нашим людям про те, що ну от не треба себе зачаровувати, щоб потім трошки зайвий раз не розчаровуватися. Я з вами згоден. Давайте поговоримо про те, що відбувається в Росії, але спочатку короткий сюжет. Легіон «Свобода» Росії оголосив про евакуацію мешканців Білогородщини на територію України, оскільки росіяни б'ють з артилерії та авіації по своїм же населеним пунктам. Йдеться в телеграмі добровольчого легіону. Тому, кажуть, відкривають гуманітарні коридори, якими люди можуть вийти з-під обстрілів у Харківську область. Про операцію по звільненню Росії від путінського режиму з останніми подробицями Анна Басова. Все, поїхали. На цих словах російський танк рушає з місця та заїжджає в ліс. І це не атака на українські позиції. Місце дії – територія Російської Федерації. Так бійці російського добровольчого корпусу переміщуються просторами Білгородської області, напрямок вглиб Росії. Жодного спротиву не зустрічають. Перші кулеметні черги чутно лише на підступах до села Нова та Волжанка. Це передмістя Шебекіна. Невдовзі повстанці займають позиції і там, про що повідомляють у своєму телеграм-каналі. Кожне просування обов'язково підтверджують відео. Російський Міноборони, в якого вже понад рік усе йде за планом, не зраджує собі цього разу. За їхніми повідомленнями, всі спроби вторгнення зупинені. Збройні сили начебто застосовують артилерію та реактивну зброю. Цю начебто героїчну відсіч ані трохи не відчувають місцеві жителі, які вже кілька ночей поспіль прокидаються від вибухів, стрілянини та хрускоту розбитого скла. Ось так, 7-й будинок евакуювали, тому що там перебило газову трубу. Тепер ось ходимо. Місто все рознесене. Центр міста рознесений. Ось і все. І нерви витримують далеко не в усіх. Уже третій день поспіль до обласного центру з'їжджаються люди і вишукуються в черги. Хто просто зареєструватися як тимчасово переміщена особа, а хто у пошуках житла. Ночі були дуже жорстокі. Ніч була жахлива. Ракетні атаки з усіх боків. Не зупинялися ні на хвилину. Ми сиділи в підвалі, ледве виїхали під обстрілами. Наче побували на лінії фронту. Це жах просто, не передати. Я прокинувся о третій ночі від градів і свисту мін. Було дуже страшно. Мене чеченець вивіз мікроавтобусом. Тут живе сестра моєї дружини з чоловіком. У них зупинилися. Потроху почали звикати до прильотів, але ось в останню ніч було ну дуже страшно. А ось сліди цих самих прильотів. На вулицях підбирають залишки невідомих снарядів. Водії ж знаходять свої автомобілі потрощеними. Вибиті вікна – вже звична деталь міського краєвиду. Ми ще жодного разу з такою ситуацією не стикалися. Перебувати в Шебекіно поки небезпечно. І ми не можемо дозволити людям повертатися додому поки що. І цим уже скористалися мародери. Ось такий вигляд має одна з місцевих крамниць. Вікна, кажуть автори відео, посічені геть не артилерійськими снарядами. Вибили двір. Піпець. Це люди наші вже. На горіхи дісталося не лише підприємцям. Ось так реагує місцевий житель, коли бачить, як похазяйнували в його квартирі. Як таке можна, таке складне час, ворувати у своїх же? Про рейди російських повстанців на Білгородську область вперше заговорили у травні. Тоді бійці легіону «Вільна Росія» та російського добровольчого корпусу без перешкод перетнули державний кордон і зайняли позиції в Грайвороні та кількох селищах. Друга фаза із залученням тепер уже Шебекіна розпочалася кілька днів тому. Після обстрілу зайнялася будівля місцевого відділу МВС, де на той момент перебувало чимало силовиків. Також повідомляють про знищення міномета і вантажівки з боєкомплектами російських збройних сил. Кремль винуватить у диверсіях Україну.
Київ свою причетність не підтвердив, як і самі виконавці. Легіон «Вільна Росія» та російський добровольчий корпус – частини іноземного легіону, який входить до складу ЗСУ. Та коли росіяни зі зброєю йдуть до себе додому, ми більше не підпорядковуємося українській стороні. Це не операція української армії. Це ініціатива російських добровольців і повстанців. Наша мета – звільнення спочатку Белгородської області, а потім усієї Росії. Кінцева ціль – Москва. Аби не допустити розвитку партизанського руху та нових проривів кордону, російське керівництво відрядило до Білгородської області спецназівців. Щоправда, ані про їхні успіхи, ані про будь-які спроби протидіяти підпільним рухам наразі нічого не відомо. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Нагадаю, гість нашої студії Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти. Пане Олександре, можна трошки про освіту? Так. З точки зору грамотності про території, ми на своїй території. Це Слобожанська Україна взагалі-то. Це з точки зору етнічного розподілу земель. В Радянському Союзі кордон провели так, щоб розбити українські етнічні землі, Слобожанщину, між УРСР і РСФСР. І вийшло так, що Україну, Слобожанську Україну, поділили між різними областями. І вийшло так, що Слобожанська Україна, вона і в Харківській області, в Луганській області, але паралельно вона з іншої сторони Російської Федерації, вона є в Білгородській області. Наші історичні землі. Да, Воронищина і так далі. Так що це взагалі-то в часи Української Народної Республіки, це можна було би сказати, що ми у себе на своїй землі. Але дійсно, враховуючи, от там в кінці ви дали юридичний і дуже цікавий момент про підпорядкування, непідпорядкування, чиї це військові операції. Дійсно, Україна жодного разу, щоб ми задекларували, що ми хочемо відібрати чиї землі, навпаки. Ми показуємо в ході цієї війни про те, що на відміну від Росії, ми цивілізовані. Ми забираємо свої землі. Тобто в ході всіх контрнаступальних, наступальних операцій і зміцнення лінії оборони, ми завжди робимо оборону, інколи навіть глибше в свій кордон. Дуже часто наші військові вбудовують лінію оборони так, що сіра зона за рахунок нашої території. У Чернігівській області, в Сумській області, в Харківській області. Тобто ми на своїй території. У нас жодних випадків, щоб ми побудували нуль, лінію фронту, лінію оборони, взявши за собою російські якісь землі чи білоруські землі. У нас жодних таких випадків немає. А чи може таке бути, що все-таки буде сіра зона на території Росії? І яка от роль в цьому буде от таких військових формувань? Ну, чим більше ми будемо звільняти наших територій, тим більше різноманітних етнічних росіян будуть приєднуватися до різноманітних підрозділів. І потім ці підрозділи, як етнічні російські, так і підрозділи інших поневолених народів, можуть десь в якийсь момент сформувати свою якусь сіру зону. Теоретично це може бути. Дивіться, у нас є чеченський батальйон, так? Тобто, на відміну від вбивць кадировців, у нас є люди, які воюють за вільну Чечню, вільну Ічкерію, от проти Путіна і проти Кремля. Тобто вони хочуть власної державності. Чи потенційно в майбутньому можуть виникнути батальйони башкірів, татар, чи можуть виникнути батальйони карелів, чи іще додаткові батальйони вільних росіян за звільнення поневоленого колись Новгорода, спаленого і знищеного Москвою, чи вільного там якогось Санкт-Петербурга, чи кубанські козаки можуть якісь створити за свою якусь Кубань? Можуть же ж? Білоруси, до речі, вже є. Ну, білоруський легіон у нас вже є і так далі. Тобто, чи може в певний момент це йти тим, що ці разом поневолені народи утворили якийсь великий корпус, серйозну структуру і відбили якийсь шматок Росії і, власне, фактично почали сторінку громадянської війни. А чи можлива вона? Ну, можливо, звичайно, що можливо. Ну, станом на сьогодні в Росії відсутня мобілізація, внутрішня мобілізація. От це от моє побоювання. Я коли от кожен раз от летять наші там безпілотники в сторону Москви, коли вони падають на Рубльовку, ну мені подобається, да, от воно тролить саме цих от багатіїв. Але я завжди дуже в небезпеці про те, щоб ми обережно були із внутрішньою мобілізацією всередині Росії. Бо зараз добре, що росіяни дивляться на цю війну в телевізорі, і коли там оголошують мобілізацію, то ще треба рахувати. Чи більше пішло воєнкомати, чи більше виїхало за межі. Наскільки мені відомо, без тих, кому вручили повістку, а оті, що прийшли самі ідіоти, пішли в російський воєнкомат, сказали, все, я йду воювати в Україну. Ну, повелись на пропаганду. Якщо взяти, порівняти їх і кількість тих, які сказали, ну, я краще виїду з Росії на цей момент, на цей час, їх більше. От тих, що виїдуть. Тобто, у більшості випадків вони сприймають цю війну як
як чужу війну, не свою війну. Нам дуже важливо, щоб ця війна такою залишалася. А то росіяни, вони ж мастаки організувати Велику Отечественную, там, де її цього Великого Отечества, це задниця імператора. Ну, класика жанра – це війна між російським царем і французьким імператором Наполеоном, да? Яка потім через роки у підручниках перетворена пропагандою, про що була Велика Отечественна війна 1812 года. Яка Велика Отечественна війна? Народи на це дивилися. Одна армія пройшла, друга армія пройшла. У кого би що вкрасти? От, і в кого би який провіант би утягнути? От, народ же до цього так дивився. А потім уже історично от, змальовували про те, що ми там всім отечеством. От, а народ дав можливість спокійно французькій армії зайти в Москву спалити. От. Пане Олександре, за цікаву розмову. Дуже швидко пролітає час. На жаль, наш час закінчується. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви завітали до нас в студію. Дякую, що запросили. Слава Збройним силам. Будемо чекати вас ще. Дякую. Я нагадаю, це був Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти.